Найбільше часу проводять дорожники біля кільця. Зараз воно оновлене і повністю відкрите для руху. З обох боків ремонтники працюють біля траншей. Одні мають завдання покласти частину зливової споруди. 80 метрів. 80 метрів – це довжина коробу, в який буде стікати вода. Його сьогодні монтують. Він складається з півметрових частин. Вони прямокутної форми, зверху над кожною – решітка. Як не вкрадуть металічну основу, то буде добре. Як вкрадуть, то значить машина попадає, може аварія бути, людина може загинути. А так все буде нормально. Холодно та вітряно, але робота є робота. Працюють якісно, аби після перевірки не довелось переробляти. Ретельно вимірюють нахил. Уклон є, промілі тут. Для того, щоб вода стікала. Навпроти цієї бригади по кільцю інші дорожники укладають бордюри. Всього бордюри по вулиці укладають 4 бригади ремонтників, укріплюють їх бетоном, обіцяють, що все по-європейськи. Розмітку робимо, потім на бетон ставимо їх. Бордюри укладено більш ніж на 80% від запланованого. Можливо, до кінця року впораються з рештою. Працюють і над тим, щоб комфортно було не лише водіям, а й пішоходам. По просьбам жителей у нас на данный момент подсыпаются все пешеходные переходы щебеночно-песчаной смесью в достаточном слое для експлуатації в зимній період. Найбільш помітні роботи тривають біля зупинки Покровської КЛІЛ. Тут найбільше зневоднення. Там вище було, там води не було, а тут просто річка рядом. Вже укладені колодязі, як і всі великі конструкції, вони теж наборні. Через величезні колодязі будуть проходити труби, по яким стікатиме вода. Де система вже змонтована, працює екскаватор. По всій вулиці захисників України вже укладено новий асфальт, за виключенням шляхопроводу «Західний». Цьогоріч цим мостом займатися вже не будуть. Мост КПД не вошел в этот проект. К сожалению, на данный момент нет информации, когда именно будет сам проект на мост. Но он у нас в планах. В деяких місцях вулиця захисників України змінилась суттєво. Наприклад, подовжено роздільну смугу на в'їзді з боку Донецька, хоча не всі водії, схоже, це помічають. Автомагістраль дає гарантію на всі роботи, що виконала і виконає 10 років. І якщо будуть недоліки через високі темпи проведення робіт, перероблятимуть за свій рахунок. Працювати цього року будуть майже до новорічних свят. Наскільки я слышал, где-то до 27 числа будемо працювати. Потім буде зроблено консервацію дороги. Тобто автомагістраль прибере за собою весь непотріб, вивезе землю і повернеться до нас вже навесні. Роботи планується продовжити в марті 2022 року. Ця частина дороги єдності, що об'єднає схід та захід, обійдеться державному бюджету в 411 мільйонів гривень. Замовником робіт виступає обласний департамент розвитку базових галузей промисловості.